9 в Україні. Усі найголовніші новини ранку. Глянемо у випуску. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Двоє туристів загинули на Закарпатті внаслідок вибуху. Четверо людей тяжко травмовані. Трагедія сталася напередодні ввечері на полонині під Берди поблизу села Вороненко. 12 туристів із Коломиї, серед яких двоє малих дітей, зупинилися на привал та розклали багаття. Якраз біля вогнища і стався потужний вибух. Двоє загинули на місці. Це чоловіки 25 та 36 років. Рятувальна операція зі спуску травмованих тривала цілу ніч. Що саме рвонуло, поки невідомо. Туристи розповідають, неподалік місця привалу бачили осколки старих гранат. Три ворожих обстріли зафіксували на сході країни минулої доби. Противник застосував важкі міномети 120-го калібру поблизу Авдіївки. В напрямку Південного ворог бив із гранатометів, а позиції біля Новолуганського атакували зі стрілецької зброї. Серед армійців минулося без втрат, повідомили у штабі ООС. І з початку вересня внаслідок ворожих обстрілів на сході країни загинули четверо українських військових, 36 були поранені. На цьому наголосили у місії України при ОБСЄ на засіданні форуму безпекового співробітництва. Загалом, з початку дії режиму припинення вогню від 27 липня минулого року загинули 58 українських захисників, ще понад 220 бійців мали поранення. За цей період незаконні збройні формування більш як 500 разів застосовували заборонену зброю – артилерію, танки та міномети, йдеться у звіті. Неподалік лінії фронту українські фахівці відновлюють цивільну інфраструктуру, що була пошкоджена після ворожих обстрілів. Репортаж Руслана Сміщука далі. Прифронтова Авдіївка, чергова вахта рятувальників намагається до осінніх дощів відновити якомога більше будинків, зруйнованих ворожими обстрілами. Особовий склад об'єднаних сил, крім того, що захищає Україну на передовій, також займається відновленням структури, допомагає людям. Майже по всій лінії розмежування працюють на сьогоднішній день 150 рятувальників з 8 областей України, 20 населених пунктів. Андрій – рятувальник із Херсонщини. Уперше бере участь у таких роботах. І досі не може звикнути до місцевих реалій, де війна та мир перетнулися в одному місці і часі. Я не очікував того, що буде чутно взриви, а під час взривів будуть діти собі тако тихенько гратися, взагалі на них не зважати. Своєю чергою місцеві жителі радіють та дивуються швидкості, з якою тривають відновлювальні роботи. Большое спасибо нашим хлопцям. Це не хлопці, а роботи. Роботи. Какую работу проделали? Ну, я ж вижу, там на Пушкина поремонтировали дом, вот у соседа поремонтировали, вот у соседа пошла, написала, акт у меня был, написала заяву, и через 3 дня пожалуйте в двор. Быстро все, аккуратно. Такі роботи на Донеччині тривають із 17-го року. За цей час відремонтували понад 1000 будинків, пошкоджених ворожими снарядами. Я думаю, що це дуже важливо. Щоб кожного серця була Україна, всі були впевнені, що ніхто нікого не залишить без допомоги. І це один із елементів допомоги, як нам допомагає ДСНС, це і відновлення тури, і розмінування. Із Донеччини Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». 5744 нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. 101 пацієнт помер, одужало 1500 людей. Найбільше інфікувань на Львівщині, Харківщині та Дніпропетровщині. До червоної зони карантину можуть потрапити деякі регіони України, зокрема Чернівецька, Тернопільська, Волинська та Закарпатська області, зазначив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. У цих областях динаміка захворюваності на ковід стрімко зростає. Відчутно збільшується завантаженість медустанов. На Прикарпатті у деяких медзакладах вже заповнені всі ковідні відділення, а рівень вакцинації у регіоні трохи перевищує 10%. Не поспішають щепитися і освітяни. Про ситуацію з коронавірусом і як вона вплине на роботу навчальних закладів, розповість Жанна Дучак. Івано-Франківська міська лікарня. Ковідних хворих сюди везуть одне за одним. Якщо тому 2-3 тижні починалося по госпіталізаціях, 2-3 госпіталізовували, 4-5, то того тижня вже було і 9, і 10, а сьогодні, вчора 19. Така пішла прогресія.
ковідні ліжка всі зайняті. Медики не відкидають, насувається нова хвиля. Наступив час їх, що треба включати інше відділення. У нас інше відділення з неврології прийдеться перепрофільовувати так, як того сезону. Серед 11 ковідних лікарень Прикарпаття найбільше завантажена обласна інфекційна. Зайнято понад 60% ліжко-місць. З 12 реанімаційних місць всі 12 зайняті, хворі знаходяться на СІПАП. Головний санлікар області каже, показник госпіталізації вже перетнув встановлену Кабміном червону позначку. Рівень захворюваності 80, має бути менше 75 на 100 тисяч населення. Це перше. Коефіцієнт виявлених випадків 5,3%. Має бути не більше там 4%. Динаміка рівня госпіталізації 60,6%, це зараз те, що зараз є, має бути не більше 50. Все інше там вже треба приймати додаткових заходів. Уряд по всій країні посилив карантинні заходи, насамперед щодо роботи навчальних закладів. Із запровадженням жовтої зони на території області дистанційного навчання у школах не буде. Усі освітні заклади, де вакциновано менше 80%, закриваються на карантин. А для роботи в червоній зоні повністю вакцинованими мають бути 100% працівників. І не однією, а двома дозами. Нові правила діятимуть уже з 20 вересня. Наразі на Прикарпатті рівень вакцинації педагогів невисокий. Так, в Івано-Франківській громаді з 54 шкіл лише в 16 необхідна кількість імунізованих. В дитячих садочках ситуація ще гірша. Централізовані вакцинації в літній період не було, ми їх почали вакцинувати тільки зараз, у вересні місяці. Але тут картина так само змінюється, тому що якщо ще минулого тижня у нас там був один заклад освіти, то вже станом на сьогоднішній день це вже 7 закладів освіти, дошкільної освіти. Саме серед молодих освітян найбільше противників імунізації констатують департаменті освіти. Тож чиновники щодня ведуть із освітянами роз'яснювальну роботу і прогнозують, що до кінця цього тижня позначку 80% подолає щонайменше половина всіх навчальних закладів громади. Жанна Дучак, Зіною Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Вакцинація або неоплачувана відпустка. Попри численні протести, у Франції набули чинності суворі вимоги до певних професійних груп. Там відстороняють від роботи медиків, працівників будинків опіки та пожежників, які й досі не зробили хоча б першого протиковідного щеплення. Як реагують на такі суворі правила французи і в який спосіб спонукають до вакцинації у сусідній Німеччині, розкаже Тетяна Логунова. Напередодні був останній робочий день Еммануеля Маліновський. Він багато років працював у будинку опіки міста Бордо і вирішив звільнитися за власним бажанням. Інакше його б відправили у відпустку за власний рахунок через відсутність щеплення проти коронавірусу. Особисто я вирішив не вакцинуватися. Я не бачу, що щеплення працює. Мені важко звільнятися, бо я люблю свою роботу, люблю доглядати за людьми. Це рішення вплине на моє життя, але я зробив свій вибір. Шукає нове місце Іванеса Перотті, адміністративна співробітниця однієї з лікарень Парижа. Її відсторонили від роботи через відмову від щеплення. Я не знаю, шкідливе це щеплення чи ні, але я не хочу, щоб мені його нав'язували. Ми вільні вирішувати, що робити зі своїм тілом. Багато колег поступилися і вакцинувалися, але я знаю, що можу протриматися і знайти нову роботу. Перше щеплення до 15 вересня і повна вакцинація упродовж наступного місяця. Ці вимоги для усіх співробітників медичних установ, будинків опіки, жандармерії та пожежної служби. А таких у Франції майже 3 мільйони. І за даними уряду, 86% з них вже вакциновані. А у Німеччині до обов'язкової вакцинації поки не вдаються. Тут пішли іншим шляхом. Уряди більшості земель попередили, щойно почне зростати кількість госпіталізацій, у ресторани, кафе, спортзали, театри та інші громадські місця пускатимуть лише вакцинованих і тих, хто протягом останніх 6 місяців перехворів на коронавірус. А людей із свіжим негативним тестом на ковід вже ні. Нині у Німеччині проходить загальнонаціональний тиждень вакцинації. Зробити щеплення можна без попереднього запису у спеціальних пунктах. Вони працюють у торгівельних центрах, соборах, бібліотеках, зоопарках та на зупинках громадського транспорту. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».
Спецвагони для вакцинованих запустили у Латвії. Тих, хто мають ковід-сертифікати, відокремлять від інших пасажирів. Імунізованим не доведеться носити маски під час подорожі. У спецвагони продаватимуть усі місця. Водночас у звичайних – лише до 85%. Окрім сертифікатів, пасажири повинні мати при собі паспорт. Спецвагони вже запустили у 4 потягах. Посла Китаю не пустили до британського парламенту. Все через санкції, які КНР запровадила проти низки депутатів Великої Британії. Дипломат Джену Цзегуану мав відвідати Палату громад у рамках заходу щодо співпраці двох країн, однак 5 депутатів та 2 членів Палати лордів оскаржили це запрошення. У результаті спікери обох парламентських палат заявили, що присутність посла буде недоречною. Нагадаю, у березні Китай заборонив в'їзд та заморозив активи кількох парламентарів із Великої Британії. Їх звинуватили у поширенні брехні про країну. Суд у Швеції на 3 роки відправив за ґрати чоловіка, який шпигував в інтересах Росії. 47-річний засуджений працював консультантом у шведській автомобільній компанії. Секретну інформацію про виробництво продавав представникам російського посольства. Затримали його під час однієї з зустрічей з дипломатом у 2019-му. Співробітник посольства саме передавав шпигунові винагороду – понад 3 тисячі доларів. SpaceX відправила перших туристів у космос. На борту 4 цивільних і жодного професійного астронавта. Серед них медик, ветеран Військово-повітряних сил США, підприємець і бізнесмен, який оплатив місію. Інших членів екіпажу відбирали за конкурсом. Корабель Dragon стартував із космічного центру у Флориді. Судно досягне висоти у 575 кілометрів. Місія має на меті зібрати 200 мільйонів доларів для дитячої дослідницької лікарні. Космос астронавти взяли інгредієнти, аби зварити пиво, а також кілька жетонів. Все це планують продати на аукціоні. Додому космічні туристи повернуться за 3 дні. У столиці з'явився медіапам'ятник із переробленого пластику. Київський кит – це інтерактивна скульптура, що слідкує за довкіллям. У чому її унікальність, дізнавався Кирило Воронко. Спочатку прибрати, а потім творити. Саме із таким гаслом створили ось цього 12-метрового київського кита. Це найбільша інтерактивна скульптура в Україні з пластикових відходів. Та це не всі його корисні якості. Інтерактивне сяйво, яким оснащений кит, змінюється залежно від стану повітря в Києві і не тільки. В ньому є інтерактивна підсвітка, яка у нас сконтактована з системою моніторингу забруднення повітря у Києві. Також вона ще адаптується від вологості, від температури і там різних параметрів, скажімо так, тобто, там, і від часу, і від дня тижня і такого плану. Тобто вона всі ці дані перемішує, скажімо так, і показує інтерактивно. В Міндовкіллі працює сайт, який фактично відтворює дані біля цього кита. Вже зараз передають відповідні дані з постів моніторингу, і ці дані сьогодні в тестовому режимі передаються на цей, скажімо так, екран, який може побачити кожна людина, яка прийшла погуляти біля цього кита. Створили такий арт-об'єкт більше, ніж за півроку. Ми провели біля 7 подій по збіру сміття у Києві. Ми там чистили і річки, і Либідь, і Дніпро. І різні сквери, весь цей пластик ми також сортували, мили і відправляли на скульптуру. І також ще 25 київських шкіл долучились до флешмобу, ми також нам здавали пластик і десь біля тонни здали. Усього зібрали близько 2 тонн. З них на саму скульптуру пішло 500 кілограмів. Пластиковий непотріб відправляли до Одеси. Там його переплавляли і повертали до Києва, де, власне, і виготовили кита. А саму інсталяцію встановили на столичному ВДНГ. І не випадково. Взагалі, історично на ВДНГ завжди був величезний кит. Його поставили декілька десятиліть тому. І він був частиною павільйону «Дари моря», що ось просто тут зараз знаходиться під реконструкцією. Він був напівмуляж, тобто був там справжній скелет, а все інше було зроблено з штучних матеріалів. Коли Валерій до нас звернувся з такою ідеєю, я сказав, так, ну, він має бути саме на ВДНГ, бо він історично тут був. Тож кит повертається на ВДНГ і несе нові сенси. Автор проєкту вважає, що скульптура сприятиме формуванню навичок сортування та переробки сміття і створенню нової екологічної культури. Кирило Воронко, Павло Лисенко, новини телеканалу «Інтер». Дикі коні стали туристичною принадою у горах на заході Боснії. Утім, місцеві фермери відстрілюють скакунів, мовляв, тварини заважають господарювати. У чому причина конфлікту і як врятувати диких коней? Далі в сюжеті.
Плато біля підніжжя гори Цінцар на заході Боснії. 30 років тому тут уперше почали з'являтися дикі коні. Нині табун налічує близько 1000 особин. Це домашні тварини, яких відпустили в дику природу, коли людям вони стали непотрібні. Фермери почали працювати з машинами, а коні здичавіли. Споріт тут здебільшого боснійські гірські, хорватський пасавац і арабські коні. Фотограф Марін зацікавився волелюбними тваринами. Спершу знімав їх, у 2019-му почав організовувати сафарі-тури для туристів. Під час пандемії вони стали особливо популярними серед боснійців. Тож туроператори від місцевої влади вимагають захистити диких коней. Необхідно, аби на державному рівні цей регіон визнали національним парком, тому що такі місця потребують захисту, аби і наші нащадки, і люди з усього світу могли насолоджуватися такою красою. Утім, місцеві фермери проти. Сусідству з дикими скакунами не тішаться. Кажуть, коні витоптують поля з врожаєм і шкодять худобі. Часто коровам дістається від коней. Бувало, приходить худоба додому з пасовища, поранена, потім починає втрачати вагу. Кількох корів нам довелося продати через це. А ще фермери скаржаться, що коні випивають воду з місцевих ставків, тож худобі немає що пити, особливо влітку, і вимагають від влади регіону позбутися дикого табуна. В адміністрації сподіваються знайти компроміс. Нині почали спорудження штучного водопою. З одного боку, коні – це туристична принада, але з іншого – проблеми для фермерів, які розводять корів і овець. Їм складно співіснувати, але ми сподіваємося, що зможемо вирішити проблему. 2009-го мерія міста Лівно вже робила крок на захист диких коней, заборонила їх відстрілювати. Утім, коли тварини спричинили кілька ДТП у 2017-му, заборону скасували. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Кількість довгожителів у Японії сягнула рекорду – 86 тисяч дідусів і бабусь. Усім їм уже виповнилося більше, ніж 100 років. Із них 88% – жінки. Такі дані оприлюднили у Міністерстві охорони здоров'я та соціального забезпечення. Найстаршій жінці Японії – 118 років, чоловікові – 111. Чисельність столітніх мешканців країни дедалі зростає. З минулого року до довгожителів додалося ще 6 тисяч японців. І це остання новина у випуску. Свіжу інформацію отримаєте вже о півдні. А я бажаю вам гарного дня. Побачимося завтра зранку.